Від біженки до власниці дитячого простору. Закриває серію сюжетів про бізнес під час війни історія пані Яни. Вона пройшла складний шлях та все ж дійшла до цілі. Створила простір, до якого дітки з радістю біжать, а йти з нього не хочуть. Як власниця досягла такого результату та наскільки тернистим був її шлях, дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку тобі і мені! Діти завжди займали особливе місце в житті та серці Яни. До війни вона 8 років працювала аніматором в літньому таборі Болгарії, тому регулярно їздила туди, як тільки розпочинався сезон. 24 лютого зустріла в Україні з сином. Був телефонний дзвінок і мені запропонували виїхати евакуаційним автобусом у Болгарію. Оце ж місто, де я працювала також аніматором усі ці роки. Для мене це було знайоме мені місце, але це було не літо, це не були збори, це не було багато чемоданів, валіз, в яких було дуже багато моїх суконь, косметики, як дівчинка, а це була втеча. Яна разом з сином жила в таборі для біженців. Аби бути корисною, брала на виховання дітей, поки їхні мами працювали. Це була звичайна кімната, яку ми з дітками облаштували, поставили все, що було на території, і вийшовся дуже-дуже гарний куточок для дітей. Потім в нас була навіть спальня, ми гуляли з діточками на морі, дітки були зайняті з самого раночку до вечора. Однак жодні розваги не могли розвеселити сина Яни. Він просився додому. Тому через півроку вони повернулись в Україну. Там їх зустрів батько сімейства. Аби дружина не сумувала за покинутим садочком, чоловік зробив для неї сюрприз. Відремонтував їхню дачу на випадок, якщо Яна захоче організувати в ньому власний дитячий простір. І вона захотіла. Дороблювали містечко вже разом. Чоловік провів опалення та воду, закупив меблі. Яна в цей час опікувалась декором та облаштовувала особливі ігрові зони. Для дітей я зробила якомога більше якихось таких ігрових зон. Я зробила і зону розвитку, і пісочницю своїми руцями, і зробила різні такі, да, моменти, які допомагають їм прийняти участь у естафеті. Також зробила пруд казок, де ми читаємо казки і мріємо. Мріємо про світле майбутнє, бо дітям цього дуже не вистачає, і у моєму будиночку живе щастя. Діти дійсно щасливі. Майже цілий день вони проводять у просторі та відмовляються йти додому. Батьки також у захваті, адже потреба у нянях та садочках зараз дійсно дуже велика. Нині існує потреба, куди відправити дітей, тому що працювати треба, війна триває, а державні садочки наразі зачинені, тому в приватні садочки теж існує черга. У нас є змога, щоб діти були на природі, ближче до повітря і могли насолоджуватись дитинством, а навіть під час війни. Яна має помічницю, пані Олену. Раніше вона працювала няною в державному садочку. Мені подобається тут працювати, тому що мені набагато легше, ніж в державному садку. Ми на вулиці, ми гуляємо і на природі, на повітрі. У просторі дітки граються, виловлюють іграшки з пруду, читають книжки та спілкуються. Зокрема, й висаджують власні овочі та називають їх своїми іменами. От вони! Моє пісня живот! А це десь мой! Ти читати не вмієш. Простір розвивається та процвітає. Власниця радить усім українцям слідувати своїм мріям та ні за що їх не зраджувати. З вами був Тикалан, відкритий. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».